18 лютого 2014-го цього дня почався завершальний етап Революції Гідності. За кілька діб Майдан здобуде перемогу, Янукович втече, а Рада призначить дострокові президентські вибори. Проте ціна цієї перемоги – Небесна Сотня. Торік, 18 лютого, активісти організували мирну ходу до парламенту. Вона закінчиться сутичками, стріляниною, звірствами в Маріїнському парку, наступом на Майдан, пожежею у будинку профспілок. Швидкі не встигали вивозити поранених, лікарні були переповнені, з'являлася інформація про загиблих. Це був тільки початок кривавих подій. 19 лютого Небесна Сотня нараховувала вже майже кілька десятків героїв. Наталя Жуковська про той день. Саме звідси рік тому о пів на дев'яту ранку стартувала мирна хода. Тисячі людей вирушили до парламента, аби змусити політиків почути їх. Вимагали зміни до Конституції та покарання винних у знущаннях та смертях активістів. Та мирною хода була всього лиш півгодини. Вже о 9-й стало гаряче на Інститутській, а на розі із Шовковичною – справжнє поле бою. Майданівці намагаються прорватися до парламенту. Дорогу їм перегородили камази з піском і озброєні спецпризначенці та міліціонери. У їхній бік летить каміння та петарди. Правоохоронці відповідають жорстокістю. Кидають світлошумові гранати просто у натовп. Обурені активісти підпалюють вантажівки, які перекривають дорогу до парламенту. Силовики ж закидають гранатами протестувальників навіть із дахів прилеглих будинків. Та з людей ніхто й не думає втікати. Навпаки, гуртуються та озброюються бруківкою. А ще помічають снайперів і знаходять гумові кулі. Водночас стріляють із натовпу. Поранені є з обох боків. Згодом спалахують сутички на підходах до Маріїнського парку, оточеному внутрішніми військами. За правоохоронцями – тітушки. Євромайданівці проривають кордон і захоплюють Міністерство охорони здоров'я. Зав'язується кривава бійка з Беркутом. Покаліченими тілами парк просто всіяний. Хто вирвався з рук спецпризначенців, ризикує потрапити під удари тітушок. Ті добивають навіть лежачих. Про їхні звірства у Маріїнському ширяться страшні чутки. Ось на цьому відео добре видно, як з табору регіоналів правоохоронці несуть тіло з відрізаною головою. Увагу силовиків на себе намагалися відвернути хлопці з Грушевського. Та сили були нерівні, пригадує майданівець Олександр. Захищався хто чим міг. Палки, коктейлі, брусчатка, щити, кого бронежилети, каски, ну, не всіх там були, звісно. Тобто, все з підручного матеріалу. Аби протестувальників не більшило, тодішня влада зупинила рух метро. Це вперше за всю його історію. А ще вимкнуло світло у центрі столиці. Близько 17-ї митингарів відтіснили до Жовтневого палацу. Їм висунули вимогу припинити протистояння до 6-ї вечора. Олександр Жамойда зізнається, погляд беркутівця, який цілився у нього, запам'ятає на все життя. Тоді чоловік отримав 8 поранень, переніс 3 операції і тривалу реабілітацію у Чехії. Мислі взагалі плохих ніяких не було. Я ж кажу, просто ніхто не думав, що вони будуть стріляти. Тому, може, і страху ніякого не було. На ультиматум силовиків люди не пристали, тож близько 8-ї вечора з усіх боків на Майдан знову почався наступ. Знищували барикади. Окрім озброєних правоохоронців проти демонстрантів, застосували водомети та 2 БТРи. Згодом активісти їх підпалили і почали відбудовувати барикади. Чоловік пані Наталі був серед них. То я сюди приходжу достатньо часто, приходжу, розмовляю, розповідаю. Тепер вона спілкується з ним лише на фото. Два поранення у живіт та голову виявилися смертельними. Пригадує, того вечора не раз благала чоловіка повернутися додому. Останній дзвінок з ним був, це в 10-15 вечора, коли він сказав, що Наталка, я в районі водометів на Інститутській, ми будуємо барикади. Близько опівночі загорівся будинок профспілок. Коли пожежники прибули до палаючої будівлі, вогонь вже охопив 3 поверхи. Люди вискакували з вікон, аби не згоріти живцем. Хто мог, тут вискакував, там вже багато ранених, лежачих було, хто без сознання. Наймасовіші атаки спецпризначенців людей не злякали. Навпаки, захисників Майдану більшало. Попри травми, каліцтва і смерті рідних, учасники тих подій про свої вчинки сьогодні не шкодують. Українці показали, що нема небайдужих. Дуже багато, звісно, смертей, погибших хлопців, яких і лично знав. Це дуже больно, і хочеться, щоб скоріше наступив мир. Наталія Жуковська, Ілля Кондратенко, «Факти ICTV».